Не всі мукачівці скептично налаштовані. Для багатьох нові політичні сили – майбутні країни. Ну, я думаю, що молоді треба довіряти. Вони більше чесні, вони не заангажовані. Вони бачать перед ними майбутнє, перед ними життя розвивають. Вони бачать світ зовсім по-іншому. А такому поколінню, як я, що там сидять, вони там живуть. Далеко взаді, і вони по-іншому мислити не можуть. Вони не можуть будувати, вони живуть тим життям, яким вони в молодості прожили. Важливим завданням для нових політиків виборці бачать запобігання реваншу проросійських сил. Будемо очікувати всього найкращого. Головне те, щоб не допустити реваншу проросійських сил. Дехто схиляється до думки, що політика – справа політиків і готовий просто підтримувати їх. То хай рішають вони, що їм треба. А ми будемо підтримувати. Навіть ці жителі міста, які вже давно змінили своє місце проживання, підтримують Україну і вірять у позитивні зміни. Я живу в Словакії вже 49 років, моє громадянство вже словенське. Ну я стою за Україну, тому що це моя рідна земля, де я народилася.